Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі телеканалу «Миколаїв» програма «Розмова на тему». В студії Марина Шкрупська. Я рада вас вітати. Наша гостя сьогодні – це людина свято, яке вміє створити свято, настрій в усіх районах Миколаївщини і плідно працює над цим. Це Наталя Баштова, директор обласного центру народної творчості. Доброго вечора. Доброго вечора. Наталя Анатоліївна, про те, що ви постійно в русі, постійно щось генеруєте, придумуєте, і робите, це всі знають, ви звучите навкруги, тому що пісня на Миколаївщині лунає завдяки вам. Танці танцюються завдяки вам. Молоді таланти просинаються також завдяки вам, тому що ви завжди плануєте стільки роботи, і хотілося б сьогодні дізнатися, що напланували на наступний рік, що, можливо, з минулого року забрали, що нового буде? Ну, взагалі, культура тримається не завдяки нам, а завдяки нашим керівникам всіх аматорських творчих колективів. І наша задача обласного центру народної творчості, перш за все, щоб зростав виконавський рівень нашої культури аматорської, щоб вона збереглася, і щоб надалі і розвивалася, і розмножувалася ця культура. А взагалі є якась визначена цифра аматорських колективів, які існують в області? Кожного року ми підводимо рейтинг, тому сьогодні у нас в області налічується біля 700 колективів, саме аматорського направлення. Серед них це і хореографія, і народна творчість, і фольклор, і майстри народної творчості, і театральні колективи, і дитячі колективи. І тому, ви знаєте, кожного року ми плануємо, ми спочатку надаємо методичну, практичну роботу, це йдуть майстер-класи, це йдуть обласні семінари, це йде практична робота, яку проводять фахівці, кожному колективу надають, тому що колективи сьогодні у нас ще багато ведучих колективів зі званням народний, зразковий. Це їхній виконавський рівень, і колектив сьогодні повинен підтримувати свій рівень, повинен рости далі. І тому кожен методист по графіку роботи своєї, він від'їжджає до району і працює з цим колективом. А взагалі от шлях становлення аматорського колективу, будь-якого напрямку. От як це відбувається? Спочатку це йде гурток. Так? Набираються діти, планується, формується робота. Кожного колективу є репертуар. Він набуває десь там 20 номерів, 30 номерів. Потім колектив повинен відвідувати вже обласні заходи, конкурси, приймати участь, займати якісь місця. І потім вже, коли колектив проіснував мінімум 3 роки, а то і 5 років, коли вже рівень дійсно у нього готовий, програма в двох відділеннях, подає керівник клубного закладу до обласного центру, до управління культури свою клопотання про те, що вони дійсно готові сьогодні підтримати аматорський колектив зі званням народний, направити атестаційну комісію. Видається фінансова справка про те, що вони готові доплачувати 15% від 10% відсотки до того, щоб колектив за звання народний. І потім виїжджає комісія, але перед цим знову таки виїздить методист на цей колектив, працює з ним практично, відшліфовує всю програму, і потім ми запрошуємо атестаційну комісію, яка вже потім дає свої висновки і клопотання до колегії, що цей колектив дійсно сьогодні готовий на присвоєння звання або, ну, підтвердження, це вже йде така поточна робота. І от вже ви бачили не один колектив, 700 в області. Да. З вашої точки зору, як фахівця, наприклад, мені цікаво, колектив, є межі розвитку колективу будь-якого? Тобто постійно колективи розвиваються чи досягають якоїсь от вершини і потім все, далі вже неможливо. Так, да, ви знаєте, деякі колективи, наскільки проходять, є рівень росту,
а є рівень спаду. Рівень спаду чому? Тому що в аматорському колективі немає ставок для того, щоб утримувати самих акторів цього або учасників колективу. І тому, на жаль, коли міняється склад цього колективу, то, на жаль, іде і спад рівня виконавського цього колективу. Деякі колективи, навіть от я скажу, Арбузинський, колектив, театральний колектив село Семенівка, це колектив, який я вважаю на сьогодні в області самий яскравий, самий сильний театральний колектив. Він взагалі отримує на обласних, на всеукраїнських рівнях це гран-прі або перше місце. І цей колектив дуже підтримується громадою, раніше це був сільський голова. Вони завжди в пошуках нового матеріалу, і у них теж бувають такі проблеми, що десь міняється склад. На жаль, сьогодні багато людей від'їхало до Польщі, багато керівників від'їхало до Польщі, так ми вже втрачаємо, у нас є проблеми сьогодні з кадрами, от духові оркестри, знаєте, скільки робиться роботи для того, щоб їм сьогодні... Проблема була спочатку в репертуарному плані. Слава Богу, що в нас є Іван Іванович Абревка, заслужений артист України, який сьогодні з нами працює, який допомагає репертуарній політиці. Кожен методист працює це як окреме таке... полуостров, да, який працює з кожним колективом, і тут повинна бути репертуарна політика, тут допомога практична, тут допомога написати якусь театральну виставу. От. І тому дійсно проблеми такі у нас є. І саме головна проблема – це сьогодні кадрова. Тому що прожити на мінімальну зарплату, а ви знаєте, що культпрацівник – це людина, яка працює і з утра, і до ночі. По бухгалтерії він должен прийти в 9 годин ранку і до 5 відпрацювати так свій час. Так не виходить все да. А з 5 до ночі він працює над тим, тому що аматори, які у нас приходять після роботи, з ними потрібно вивчити пісню, або це танцювальний колектив, де більшість дитячих колективів, це потрібно з ними вивчити програму після школи, а дітям іще уроки вивчити. Театральний колектив – це теж дорослі люди, які люблять театр, але після 5-6 годин людина повинна привести своє господарство, да, накормити дітей, і о 7-й годині він може прийти для того, щоб творити, було бажання на творчість. І а тому... взагалі для цих людей, які приходять до вас, в ваші колективи в 5-й, 6-й, 7-й, після того, як худобу впораються з худобою, з роботою, з усією, от що це для них? Ви з ними спілкуєтеся? От що вони кажуть? Невже їм не можна без цього, наприклад? Ну, ви ж розумієте, що культура зараз іде більше таке питання, який дає культура продукт. І культура не може давати продукт. Зараз, коли я дуже багато вивчаю культуру в Європі, культуру, от нещодавно була стаття Швейцарії, як у них розвивається культура, і вони заперечують, вони не можуть розуміти, чому в Україні з'явилося таке питання «культурний продукт». Культура повинна давати досуг, повинна допомагати людям себе побачити. Це любительські об'єднання, це гуртки, давати основу для того, щоб людина могла своє хобі десь внедрити. Ну, хтось любить читати гумарески, да? Хтось любить співати, хтось любить танцювати. І для цього є будинок культури, який ти можеш прийти і безкоштовно ти можеш себе знайти. І потім, коли ви зробили дійсно для людей, які тільки починаєш творити якусь творчу одиницю, творчий колектив, коли вони зліпили якусь виставу, бо зробили вони таких два хороших твори виконавських, там, вокального плану, або фольклорний колектив, вони приїздять на обласний конкурс. Обласний конкурс, вони порвали всі журі, отримали перше місце або гран-прі, все.
все. У людей вже руки, вже їм хочеться далі творити, робити вже програму. Коли вони поїхали до другої області, там їх теж оцінили. Понимаєте, люди не можуть працювати тільки в негативі. Робота, робота, робота. Їм хочеться позитиву, їм хочеться... Да, сьогодні не кожен може працювати у нас в культурі, не кожен може працювати в медицині, не кожен може працювати юристом, але ми багато знаємо людей, які працюють і в адміністраціях, які працюють і врачами, але вони люблять творчість, вони співають, вони танцюють, вони читають, вони декламують. От. І тому цим людям хочеться себе десь знайти. І для цього є наша культура, є наші фахівці, які сьогодні готові творити, готові допомагати. І те, що я говорила, що саме неблагодарний труд – це культ працівника. Тому що він працює до 11 годин вечора, потім йому треба підготувати шоу для всіх людей, а люди хочуть кожного разу, кожного місяця. В наших районах це не для кого не тайна, що у них по 20 заходів на місяць. Розумієте, тобто це вже... кожного дня щось відбувається. Кожного дня щось відбувається. Чи це мітинг, чи це якийсь захід. І саме головне, що сьогодні всі хочуть проводити якісь фестивалі. І теж підняли це питання, що культура втрачає себе, ми втрачаємо свої коріння, втрачаємо високу культуру. Тому що якщо ми сьогодні переходимо на фестиваль сала, на фестиваль там, кабана, фестиваля риби, фестиваля змій, ми втрачаємо нашу головну культуру, якою ми могли б пишатися. Це така шароварщина виходить просто. Да, безумовно. І тому всі сьогодні кинулися, ну, всім хочеться якогось шоу, да? Хочеться якогось такого зрелища. А, ми привезли там щось, там поспівали, потанцювали і все. Але ви ж розумієте, що за кордоном, на той же Західній Україні, сьогодні саме аматорська культура, саме автентика цінується, своє коріння. А і ми, коли його зараз піднімаємо, це коріння, ми сьогодні дуже багато працюємо над нематеріально-культурною спадщиною. Тобто ми заставляємо вивчати сьогодні наші райони, наші села тим, чим жили наші предки. Адже ми живемо і ми не знаємо, які були традиції раніше, як виховували дітей, на яких обрядах, на яких традиціях, які пісні вивчалися, адже ми їх даємо, ми розуміємо, що південна сторона – це ліричні більше пісні, але нам більше подобаються коломийки, розумієте, нам більше ідентичні, якби такі… Ми знаємо такі, більше збоку, да, чуємо більше щось, збоку. Беремо. А от, і коли… Зараз ми говоримо людям, що ви розумієте, це не нове нематеріально-культурна спадщина. Раніше теж вивчалася вона, вивчалася бібліотекарями, вивчалася такими юнатами, яким теж це було цікаво. Під університет у нас дуже активно приймав. Особисто я, наприклад, на практиці збирала народний фольклор. Так, да, розумієте, я була студенткою, ми теж збирали фольклор. І я думаю, що при кожному університеті ми займаємося вивченням саме фольклору нематеріально-культурної спадщини. І десь хтось ліниться, а десь, коли ми провели лінію того, як сьогодні Миколаївська область підключилася під нематеріально-культурну спадщину, тому що я була і в Одесі, я була во Львові, в Вінниці, я дивлюся, як сьогодні реагують на цю роботу і як її підключають. І коли у нас сьогодні фахівці почали вивчати самі, для того, щоб, розумієте, проводити... Охватити всю область повинні ми самі знати, що у нас робиться. Uh-huh. І коли ми вивчили, що в кожному районі, в кожному селі сьогодні є чим пишатися, є своя спадщина, але вони її не хочуть піднімати, і це їм, вроді би, не цікаво. І коли ми заакцентували увагу на Березнігувати, Братський район, як раніше врожайність піднімали, які обряди проводили для того, щоб врожай підняти, так згадали всі обряди, і побачили, який врожай після цього пішов. І говорить, Боже, як хорошо, що ви нас підтолкнули, та ми хоч будемо знати, що нам далі робити. А підскажіть нам іще щось. Розумієте, тобто в кожному районі, в кожному селі є чим пишатися. І тому не хочеться, щоб сьогодні культура зовсім зникала і не творила фольклор, не творила театральне мистецтво, не творила народне, не показувала своїх народних майстрів, адже
В кожному районі є дуже багато народних майстрів. Тільки треба їми займатися, тільки треба їх об'єднати. І показати їх. І от саме обласний центр народної творчості, саме сьогодні ми проводимо такі семінари-практикуми, як себе вміти презентувати. Ага. Адже от коли наші майстри народного мистецтва, ми в минулому році, от я закцентувала увагу на те, що була ініціатором, давайте робити для них семінари, презентації. Казали в народі, вміла готувати, не вміла подавати, так? Так, безумовно, тому що у нас є ведучий спеціаліст обласного центру, яка це все для них робить, все підказує їм, але коли майстри виїжджають в іншу область, їх запрошують, то нам дуже приємно, що вони сьогодні в вишиванках, вони зі своїм матеріалом, вони розуміють, як вони повинні свою роботу презентувати, як вони повинні майстер-клас показати. І коли прийшла майстриня і каже, ви знаєте, нас було багато з усієї України майстрів, але тільки я, мені сказали, откуда ти це все знаєш? В формі приїхала, і з собою були в тебе і поробки, і для продажі, і для майстер-класу. І в неї, у мене така черга стояла дітей, що таке мені казалось, що я одна тут тільки знаходжуся. А нас було біля 30 горе майстрів. Розумієте? І тільки за того, що майстриня могла себе презентувати, до чого я веду, що треба сьогодні людьми займатися, треба їм допомагати, показувати. І вміти, да, як ви говорите, вміла готувати та не вміла подавати. Вміти себе преподнести так, щоб це була фішка і твоя, і області, і нам було безумовно, чого ми сьогодні на контролі держимо, навіть ті сьогодні аматорські колективи, які сьогодні є можливість фінансувати, але немає у них рівня виконавського. Угу. Розумієте? А вони сьогодні представляють більше Миколаївську область. Тому в них є можливість фінансування. Да, якщо, а ті, виходить, хто могли би краще показати, вони не мають можливості. Да, це теж сьогодні велика проблема. І тому, якщо цей колектив тільки-тільки починає робити і працювати, і тільки десь колись вистрільнув з якимсь виступом, і тут він уже виїжджає на представляти область, а і говорить, ваш дуже колектив був слабенький в Миколаївської області. А ми говоримо, як, у нас такі сильні колективи. Поїхав колектив зі села, вони тільки створилися, вони тільки благають, ми дякуємо, що вони є, що вони створилися, але треба дойти до того виконавського рівня, щоб можна було представляти Миколаївщину. Тому що ти представляєш не громаду, ти представляєш не село, а ти представляєш регіон. І тому ми сьогодні працюємо, в 2018 році у нас ціль об'їхати наші громади, тому що це знову таке велике питання у нас на сьогодні, як будуть працювати громади, як будуть підтримуватися колективи, яка сьогодні кадрова політика, тому що деякі звільнилися, деякі перейшли з однієї громади в другу, деякі залишилися ще поки в районах. І сьогодні як ми об'єднаємося, як ми будемо працювати далі, як ми будемо навчати наші кадри, як ми будемо зберігати нашу культуру. А коли культура працювала по остаточному принципу завжди, як вона буде фінансуватися сьогодні в культуру? Протягом дуже багатьох років. Але деякі громади, вони сьогодні, коли починають телефонувати, і зараз дають і звіти по тому, як вони працюють, з якими результатами вони працювали в 2017 році, як тільки вони об'єдналися, і що вони планують на 2018 рік. Знаєте, не така вже печальна картина, тому що ти бачиш, що в одній громаді і криші робляться, і вікна ставляться, і опалення робляться, і меблі закупаються. А от в других громадах поки що не знають, за що взятися, поки роблять дороги, інфраструктуру приводять в порядок, хоча воно все потрібно. Інфраструктуру, перш за все, ми повинні сьогодні приймати. Але поки ми будемо акцентувати увагу на одному питанні, ми втрачаємо все взагалі. От. І культура – це саме таке болюче питання для нас, як ми її будемо зберігати і як ми її будемо далі розвивати. Які заходи чекають миколаївців, Миколаївщину від вас? Ну, по-перше, що придумали? Да, ну, ми не те, що ми придумуємо, ми дивимося по результатам того, які сьогодні мають бути заходи на рівні, щоб це було цікаво і колективам творчим, і глядачу. І перш за все, в нас раз на два роки проходить битва хорів.
І в квітні місяць, в березні місяці це вже буде перша битва, де будуть запрошені 10 кращих хорів на цю битву. Їх так багато на Миколаївщині? Ми кожного року відбираємо. Попередній відбір якийсь існує, так? Ні, ми запрошували, допустимо, одні колективи, які були володарями перших місць, там других сильних колектив. Угу. Потім ми на другу битву хорів відбираємо колективи, які трішечки меншого рівня. І розумієте, нельзя ставити хори так, що той слабіший, той сильніший. Якщо в нас є 10 сильних, то 10 сильних ми ставимо. Потім на другому рівні у нас є другі колективи. Ми тепер серед них робимо битву. І щоб це було справедливо і цікаво самим колективам. Тому що якщо колектив розуміє, да, ті там займають завжди гран-прі перші місця, а в нас там куди третій, нам другий, там куди нам пхатися. Тому хочеться, щоб і зацікавленість була самих цих керівників. По-друге, у нас до Дня області буде проходити великий захід фольклорний «Фольктолока», де буде, я думаю, такий театралізований таке містечко фольклорне в українському стилі. Я думаю, що буде всім дуже цікаво, тому що будуть створені фотозони народних майстрів для фотографій, і буде дуже приємно нашим глядачам. Буде така театралізована програма, де кожна громада, де кожен район буде представляти, буде своя фішка театралізована, як вони представлять свій район, і вже пишеться під це сценарій. Потім у нас буде кожного року, я думаю, вже проходити, і воно вже заплановано по програмі розвитку культури, свято Покрови, де теж з пригощеннями до Покрови, де будуть і дівчата весілля показувати, і обряди весілля, і сватання, і вся обрядовість весільна, вона буде знову присутня. І знову, я думаю, що в 17-му році дуже багатьом сподобалося це свято. І говорить, ви знаєте, нам не вистачає такого позитиву, такої глядацької, яскравої програми, яку ви нам дали. От. Тому я думаю, що ця Покрова, вона вже буде у нас традиційною. І всім уже 14 жовтня ми вже анонсуємо, що кожного року буквально на... Ті, кому сподобалося, да, і на... хто чув відгуки з минулого року, то да, чекайте, в цьому році буде. Чекайте. І Фольктолока 22 вересня, до Дня області. Ми теж всіх запрошуємо. Думаю, що буде дуже всім цікаво і від великого до малого саме ці заходи. Ну і наші всеукраїнські фестивалі кожного року, це від Гіпаніса до Борисфена, усмішки Глазового, міста Очаків, наш туризм, наше море. Всіх запрошуємо, вже цікавляться сьогодні колективи, вже заявки ми приймаємо, уже відбіркові проводимо тури саме на цей фестиваль. Також арт-мікс у нас дитячий великий фестиваль, де вже теж цікавляться, і ми кожного разу ми його змінюємо, цей фестиваль. Тому році ми додавали, допустимо, вокалісти, вокальні ансамблі, діти, майстри народно-прикладного мистецтва. Потім були театральні читці гумору. А в цьому році ми взяли малі форми хореографії. Uh-huh. Діти, допустимо, які в сольному працюють жанрі. А от теж у нас таких фестивалів мало, тому що це такі малі форми, вони їздять на особисті свої конкурси, і нам уже задавали таке питання, а чому немає у вас для малих форм? Тому ми готові всіх запрошуємо і на арт-мікс. І якщо в когось ще є якісь ідеї, так? Так, якщо є якісь ідеї, ми завжди прислуховуємося. Я на кожному семінарі, у нас, до речі, в цьому році ми проводимо вже семінари всеукраїнські. Ми запрошуємо метрів з Києва, з других областей, з других університетів, тому що наші метри, ми вже їх, напевно, ну, з ними вивчали всі теми, які тільки можливо. Зараз от в лютому місці вже стартує обласний семінар «Лінді Хоп», де приїдуть два представники ведучих з міста Києва для нашого жанру. І тому я кожного танцювального жанру. І я кожного разу на семінарі запитую у наших керівників, доречно сьогодні запрошувати, цікаво вам. Тому у нас є такий контакт з нашими керівниками творчих колективів, і ми завжди прислухаємося, що б вони хотіли бачити у нас на фестивалях, на наших семінарах.
Дякую вам. З нами сьогодні ділилися своїми творчими планами та роздумами про зроблене директор обласного центру народної творчості Наталія Баштава. Хочеться вам побажати тільки такого ж блиску в очах, наснаги в роботі, тому що тільки з такою енергією і позитивом можна це все зробити. Дуже дякую. Дякую вам. І нашим глядачам хочеться побажати все-таки шукати позитив і шлях для власного творчого розвитку. До побачення, до нових зустрічей.